Доброго дня, шановні батьки та діти! Ми продовжуємо займатися по книзі Алли Несвіт для 2 класу. Другий розділ, 4 урок. My favorite toy – моя улюблена іграшка. Перше завдання – нові слова. To fly – літати. To drive – їздити на автомобілі. To ride – їздити на велосипеді. To cook – готувати. To talk – розмовляти. To cry – плакати. My plane can fly – мій літак може літати. Can your doll talk? Твоя лялька може говорити? Yes, it can. Так. No, it can't. Ні. Друге завдання. Потрібно скласти речення за зразком. Давайте подивимося на першу картинку. I can ride a bike, but I can't fly. Я можу кататися на велосипеді, але я не можу літати. My little brother can cry, but he can't talk. Мій маленький брат може плакати, але він не може розмовляти. Давайте подивимося на другу картинку. He can climb the trees, but he can't sing. Він може лазити по деревам, але не може співати. She can dance, but she can't cook. Вона може танцювати, але не може готувати. Третє завдання – гра. Один із учнів показує те, що він вміє виконувати, а інші учні з класу розповідають про побачене на англійській мові. Наприклад, хлопчик вміє їздити на іграшковому авто. He can drive his toy car. Дівчинка показує, що вона вміє готувати. She can cook. Хлопчик показує, що він вміє літати. He can fly. Четверте завдання – потрібно попрацювати в парах, запитати та дати відповідь на запитання. Can you talk? Ти можеш розмовляти? Yes, I can. Так. Can you fly? Ти можеш літати? No, I can't. Ні. Can your monster cry? Твій монстр вміє плакати? No, it can't. Ні. Can your monster jump? Твій монстр вміє стрибати? Yes, it can. Так. П'яте завдання – потрібно вставити can, якщо хтось щось може робити, або can't, якщо хтось щось не може робити. I can talk and walk, but I can't fly. Я можу розмовляти та ходити, але я не вмію літати. Our doll can talk and walk, but it can't sing. Наша лялька вміє розмовляти та ходити, але вона не вміє співати. Tim can fly a kite, but he can't drive a car. Tim може запускати повітряного змія, але він не вміє водити автомобіль. Their robot can't fly. Їхній робот не вміє літати. My toy bird can fly, but it can't talk and sing. Моя іграшкова пташка може літати, але вона не вміє розмовляти та співати. His ship is big. Його корабель великий. Rob can play with his ship every Sunday. Rob може грати зі своїм кораблем кожної неділі. Шосте завдання. Fat, fat, fit, fat, fat. Пен, пен, пін, пон, пан. Сеп, сеп, сіп, соп, сап. Текст, текст, тікс, токс, такс. Бат, бот, біт, бет, бет. Кан, кон, кін, кен, кен. Мак, мок, мік, мек, мек. Лат, лот, літ, лет, лет. Сьоме завдання – потрібно розказати про свою улюблену іграшку. I have got a doll. У мене є лялька. It lives in the doll house. Вона мешкає в ляльковому будиночку. My doll is pretty. Моя лялька красива. It is big. Вона велика. It can talk. Вона вміє розмовляти. It can cry. Вона вміє плакати. I like my doll. Я люблю свою ляльку. П'ятий урок. My hobby. Моє хобі. Перше завдання. Interesting – цікавий, quick – швидкий, slow – повільний, noisy – шумний, tasty – смачний, ugly – некрасивий, бридкий, boring – нудний. Plants are quick.
літаки швидкі. Fish are slow. Риби повільні. Cars are noisy. Автомобілі шумні. Cakes are tasty. Пироги смачні. Monsters are ugly. Монстри некрасиві. Books are interesting. Книги цікаві. Books are boring. Книги нудні. Друге завдання – потрібно подивитися на малюнки та сказати, що ви любите, а що ні і чому. I like planes. Я люблю літаки. They are quick. Вони швидкі. I don't like cars. Я не люблю автомобілі. They are noisy. Вони шумні. I like books. Я люблю книги. They are interesting. Вони цікаві. I like balls. Я люблю м'ячі. They are quick. Вони швидкі. I don't like birds. Я не люблю птахів. They are noisy. Вони шумні. I like bikes. Я люблю велосипеди. They are quick. Вони швидкі. I like skipping ropes. Я люблю скакалки. They are interesting. Вони цікаві. I don't like CD players. Я не люблю CD-плеєри. They are noisy. Вони шумні. Третє завдання. Is this book interesting? Ця книга цікава? No, it isn't. Ні. It's boring. Вона нудна. Are her cakes tasty? Її тістечка смачні? Yes, they are. Так. No, they aren't. Ні. Is this monster ugly? Цей монстр бридкий? Yes, it is. Так. No, it isn't. Ні. Is this train quick? Цей поїзд швидкий? Yes, it is. Так. No, it isn't. Ні. Is this bike slow? Цей велосипед повільний? Yes, it is. Так. No, it isn't. Ні. Четверте завдання. Pots and pans. Посуд. Polly has got a doll. У Polly є лялька. Her doll's name is Dolly. Її звуть Dolly. It can talk and walk. Вона може розмовляти та ходити. It has got many pots and pans. У неї багато посуду. Dolly hasn't got a dollhouse. У Dolly немає лялькового будиночка. Polly says, let's have tea, Dolly. Polly говорить, давай пити чай, Dolly. I can cook a cake. Я можу приготувати пиріг. Can you? А ти можеш? Речення, яке не відповідає змісту. Dolly hasn't got a dollhouse. У Dolly немає лялькового будиночку. На малюнку ми бачимо, що він у неї є. П'яте завдання. The story is about a girl and a doll. Історія про дівчинку та ляльку. Polly has got a doll. У Polly є лялька. Dolly can't cook. Dolly не вміє готувати. Шосте завдання. Потрібно вставити в слова пропущені літери. A doll house – ляльковий будинок. Букви D, U. Name – ім'я. Буква A. Dolly – дві букви L. Talk – розмовляти, буква A. Walk – ходити, буква A. Pots – pens, посуд, буква O, E. Tea – чай, буква I. Cook – готувати, буква C, O. A cake – пиріг, буква A. І потрібно скласти речення із словами. Наприклад, a doll house – ляльковий будинок. A doll – has got a doll house. У ляльки є ляльковий будинок. Name – ім'я. Наприклад, my name is Sasha. Мене звуть Саша. І так далі. Сьоме завдання. Потрібно розповісти про своє улюблене заняття. Наприклад, I like to cook a cake. Я люблю готувати пиріг. І так далі. Шостий урок on Sundays, щонеділі. Перше завдання. To fly a kite, запускати повітряного змія.
to skip – стрибати на скакалці, to rollerblade – кататися на роликах, to play on the swing – кататися на гойдалці. Tom flies a kite – Том запускає повітряного змія. Does Anne skip? Anne стрибає на скакалці? Yes, she does, так. No, she doesn't, ні. Друге завдання. Потрібно подивитися на малюнок, прочитати запитання та дати відповідь. Where do the children play every Sunday? Де граються діти кожної неділі? The children play in the park every Sunday. Діти граються в парку кожної неділі. Does Anne play on the swing? Anne катається на гойдалці. Anne plays on the swing. Anne катається на гойдалці. Does Dan fly a kite? Dan запускає повітряного змія. No, ні. Dan doesn't fly a kite. Dan не запускає повітряного змія. Where is the cat? Де знаходиться кіт? The cat is under the swing. Кіт знаходиться під гойдалкою. Where is the dog? Де знаходиться собака? The dog is near the boy. Собака знаходиться біля хлопчика. Where do you like to play on Sundays? Де ти любиш гратися щонеділі? I like to play in the park on Sundays. Я люблю гратися в парку щонеділі. Третє завдання – the swing, гойдалка. Go up in a swing. Up in the air so blue. It is the best thing ever a child can do. Up in the air over the gate. It's really, really great. Up in the air and down, I look over my town. Go up in a swing. Верх на гойдалці. Up in the air, so blue. Верх повітря, яке таке голубе. It is the best thing ever a child can do. Це найкраща річ, яку може робити дитина. Up in the air, over the gate. Верх повітря над ворітьми. It's really, really great. Це справді-справді чудово. Up in the air and down. Верх повітря та вниз. I look over my town. Я дивлюся на своє місто. Четверте завдання. Jane gate make. Cake made plate. They may say. Ray play way. Rain again nail. Mail, fail, hail. П'яте завдання. Потрібно доповнити речення словами. Cake – пиріг, Jane – day – день, make – робити, park – парк, rain – дощ. Faye and Jane play on the same day. Faye і Jane граються в один і той самий день. They are in the park – вони в парку. They can make a sand cake. Вони можуть робити пиріг із піску. It may rain today. Сьогодні може йти дощ. When the rain is away, Jane and Faye can make a cake again. Коли дощ пройде, Jane і Faye можуть зробити пиріг знову. Шосте завдання потрібно розказати про те, як ти проводиш свій вільний час. I live in town. Я живу в місті. We have got a big park. У нас є великий парк. We can ride our bikes there. Ми можемо кататися на наших велосипедах там. I live in the country. Я живу в селі. We've got big fields. У нас є великі поля. We can ride our horses there. Ми можемо кататися на конях тут. На цьому наш урок завершується. Дякую за увагу і зустрінемося в наступних відео.